На літературній мапі України наша область не остання за кількістю видатних класиків, але їм не поступаються і молоді поети, і прозаїки. У школі тепер вивчають і твори наших сучасників, наших земляків і навіть наших колег. Наталія Дев'ятко – журналістка, письменниця, літературний критик і перекладачка. Гостя 9 каналу сьогодні. Саме її твори скоро читатимуть українські школярі. Отже, як це воно – бути живим класиком? Зараз дізнаємось. Доброго вечора, наші гості. Ну, розповідайте, я так розумію, це саме ці твори читатимуть українські школярі, так? Які вони? Що це за твори? Розповідай. До шкільної програми, до тих списків, що на літо, додаткова частина, потрапило три моїх твори. Відібрала їх комісія. Так, цього року, буквально на початку літа, було засідання колегії, там, де все це було затверджено. Це «Легенда про юну весну». Ну, ось така книжка. Вона для 7 класу вирішила комісія. Це фентезі, пригодницьке. Там дві сюжетних лінії. Одна сюжетна лінія – це наш світ, і там розказують дітям історію з багатьма подіями, з чарівництвом, там, де є боротьба, і зрада, і любов. Ну, а як же ж може бути в книзі? Якщо там того нема, то якась дивна буде книжка пригодницька. А інша історія – це інший світ. І потім виявляється, що той, хто розказує, він сам з того світу. Ну, а що відбувається далі, це можна прочитати в самій книзі. І наскільки, інтригу залишати. Так, наскільки історія, яку ти слухаєш, можеш стати її частиною. Потім ще одна книга. Зараз я тримаю перший том, перевидання в руках. Це «Скарби примарних островів». Це трилогія фентезійно-пригодницька. Знов фентезі, так? Так, фентезі. Дуже люблю я фантастичні фентезійні жанри. Мені подобається в них працювати. Це історія про піратського капітана, який збирає команду. Він сам не просто пірат, який там любить грабунки, ну, можна сказати, це такий ідейний пірат, бо дуже часто люди, які мали певні проблеми із законом, або ще якісь негаразди були в їхньому житті, тобто не жили як більшість, вони починали свої мандри, вони ставали частиною зовсім іншого, ну, в даному випадку, піратського братства. Але ця книга починається з того, що піратське братство програло імперії, і вільних людей, які мали б можливість змінювати світ, майже не залишилося. Ну, от він один з них, і протягом трьох томів, зараз готується до перевидання другий том. Дуже гарні ілюстрації до цієї книги, обкладинки. Моя подруга намалювала Алла Марковська, вона сама зі Львова. Надзвичайно талановита ілюстраторка, на мій погляд, одна з найкращих в Україні на сьогодні. І ось з ілюстраціями перевидання буде. Це також для 7 класу? Ні, це 9 клас. І повністю вся трилогія, вона для 9 класу. Але я знаю, що дорослі теж читають цю книжку і знаходять там дуже багато всього, бо там є і філософія, і психологія, багато конфліктних ліній, багато героїв. Тобто це така книга, от як інколи кажуть, є аудиторія просто підліткова, а є так звана 12+. Те, що люблять і дорослі, і діти, але читають по-різному. І ось ця книга, вона буде в 10 класі. Це особлива для мене книга. Називається вона «Злато сонця, синь води». І це є магічний реалізм, або, як назвав видавець, фольк-реалізм. Бо тут міфологічний код України, тут є частина нашої історії. Але знов-таки все це, як от, наприклад, у Маркеса, воно живе. Поєднується із реальністю, із сучасністю. Так. Хоча починається вона 1000 років тому, за часів Володимира, за часів хрещення Русі. А як? Там є версія моя того, що відбувалося. Є сучасна, у чому сучасна лінія? Сучасний герой або частина героїв наші сучасники і живуть в Україні. І починається ця книга з того, що Володимир Русь охрестив, але з попередньою релігією не дуже він мав нормальні стосунки, і якщо вірити легенді, легенда, до речі, справжня, я свого часу її знайшла, коли була в Малій академії, що Володимир стратив 10 із 12 волхвів. І ці 10 волхвів, вони прокляли цю землю на кожен на 100 років, і суть прокляття, що не буде тут щастя і своєї волі, і пануватиме тут чужа воля. І потім, якщо вірити знову-таки легенді, через кілька років Володимир помер. Ну, ми знаємо дату смерті Володимира, офіційно зареєстровано, це 1015 рік. Тобто 100 років, 10 волхвів, тисячолітнє прокляття. Все пояснено. Якось дивно, ну, дописала я її в 13-му році, і тому навіть в 11-му, в 13-му вона вже готувалася до друку. Якось так трошечки моторошно стає від деяких, чи то були ті події, чи то ні, але деякі емоції дуже сильно чіпляють.
Наталю, а чому такі сюжети вас цікавлять? Чому саме? Я хотіла спитати, спочатку хотіла спитати, де матеріали беруться для таких фантазій у авторки, але частково вже відповіла. А чому саме такі теми цікавлять? Ну, мене взагалі багато що цікавить, і звісно, що я кожного автора, який живе у сучасному світі, автори відповідають на те, що відбувається в сучасності. Ось, наприклад, одна з моїх новел написана цього року, і зараз вона має досить велику популярність уже в Україні, хоча не є видана, вона є в інтернеті в озвученому варіанті «Я камінь». Це події на Майдані, але очима каменя, який все те бачив. А от дуже багато в мене творів для дорослих, для підлітків, там, де є боротьба, там, де є моделі поведінки. Я люблю розказувати історії. Причому історії... Тобто сама вигадують? Частину беру з життя, частину беру з життя, частина з'являється сама. Бо ясно, що якщо це текст реалістичний, ти береш прототипів. А якщо це текст фантастичний, ти подорожуєш по інших світах, на космічних кораблях. Тобто, звісно, що ти береш багато зі своєї фантазії, але все одно там будуть так чи інакше якісь герої-прототипи матимуть. А ніколи не замислювалась, чому саме ці книжки обрали для шкільного вивчення? Ну, книжок багато у вас є. Так? Чому саме ці? Ну, я думаю, що з виданих моїх книжок це є найцікавіше на сьогоднішній день, але я сподіваюся, що ще з невиданих книжок теж згодом щось матиме успіх. Наприклад, цього року я маю дуже важливу для мене перемогу. Це перемога в коронації слова. Один з відібраних романів на міжнародному конкурсі «Коронація слова» був мій фантастичний роман. До речі, наскільки я знаю, це перший раз «Коронація слова» відзначає фантастику. Це текст абсолютно для дорослих. Дітям його читати можна, але не бажано. Але не краще треба. Все-таки, щоб читали дорослі, бо він дуже серйозний, він місцями надзвичайно жорстокий, бо там багато психологічних випробувань проходять мої дорослі герої, бо тут у нас все-таки є частина героїв діти, а в тому романі ні, тільки дорослі. Він називається «Чорний камінь», це початок циклу «Там за високим небом». Ну, сподіваюся, що якесь видавництво найближчим часом опублікує цей роман і продовження до нього, бо я думаю, їх буде 5. Працюю зараз над третім. А що важливіше? Таке визнання нагорода, наприклад, ось ця, яку ви згадали, або ж все ж таки визнання читачів? Ну, я не знаю, наприклад, там слава Джоан Роулінг, да, там написала і вже відомана. Про таку славу всі мріють. Так, так, так. Що важливіше для письменників? Річ у тому, що в нашій країні на сьогодні будь-яка нагорода наближає автора до читачів. Чому? Звісно, що це дає? Це якісь переваги у чому? Так, це дає переваги, причому величезні. Звісно, що читач, він важливіший за будь-яку нагороду. Тобто, якби не було жодної нагороди, але були б читачі, я б на це, звісно, що одразу погодилася. Так, так. Ну, але... багато прикладів в нашій історії, таких, прикладів. Як не визнавали, але там глядачі, читачі були задоволені. Ну, ось, наприклад, наші українські видавництва дуже люблять працювати, їм комфортніше працювати з авторами з нагородами, ніж з авторами без нагород. Тобто це поняття бренду. Або навіть таке поняття, як шлях книжки до читача. Якщо книжка з нагородою, їй набагато легше прийти до потенційного читача, так, який її любитиме, ніж якщо це просто кимось десь видана книжка. У нас на сьогодні дуже складно працює ринок. Дехто каже, що його взагалі немає, що є імітація. Ну, він є, видавничий але ринок? Видавничого ринку, ну, є така думка, що це імітація. А він дуже складний. Він зовсім не за тими принципами розвивається, як в Європі чи в Америці. Тобто це такий своєрідний ще ринок, який називається диким, який ще не працює за маркетинговими системами. І навіть не на шляху, на правильному, але ще далеко. Дуже далеко. Ну, не дуже далеко, сподіваюся, за кілька років ми подолаємо потрібну відстань до уже нормального ринку, але все це надзвичайно складно. Тому будь-яка нагорода, будь-яке визнання – це величезний крок і для автора, і для самого ринку, що він рухається в правильному напрямі. А чи багато зараз читають діти взагалі? Ну, ви в професії, ви знаєте, маєте знати, я так думаю. Ну, можу сказати, що не так багато, як хотілося, бо завжди хочеться більше, але набагато більше, ніж 10 років тому. А по чому це? Які дані свідчать? По тому, скільки книг продається? По інтересу? По чому? По-перше, це, звісно, скільки книг продається. От за моїми спостереженнями, у Дніпрі за останні 3 роки відкрилося понад 15 книгарень. Так. Це досить багато, зважаючи на те, що це більше, ніж за попередні 20 років.
Так, я також. Всі це помічають, так. Думаю. Якби люди читали менше, ніж раніше, то книгарні не відкривалися, бізнес не ризикував своїми грошима заради відкриття книгарень. А от плюс це дуже гарно видно по статистиках бібліотек. Угу. Якщо порівнювати, а бібліотеки діляться з нами своїми статистиками, то відсоток стабільно зростає. Ота яма читацького інтересу, вона була подолана 5 років тому. Хоча, звісно, хочеться, щоб було більше і більше. А ви читаєте своїх, я не знаю, як правильно сказати, колег, конкурентів? Ну, конкуренція ж є на ринку також. Звісно. Читаєте когось із сучасників? Кого, якщо читаєте? Я не сприймаю як конкурентів, я сприймаю як суцільний простір. Річ у тому, що останні 4 роки я є одним з активних дописувачів і співорганізаторів такого ресурсу, як «Книжкова скриня». Це ресурс в інтернеті, і там за оці 4 роки я і ще інші люди прочитали понад 450 сучасних книжок для дітей та юнацтва і написали на них рецензії. Ну, можу сказати, що майже всі ці 450 я теж прочитала. Тому я читаю дуже багато, я бачу тенденції, і ще мені вдається читати в рукописах своїх колег, це теж дуже цікаво, на різних конкурсах, ну і, звісно, через особисті зв'язки, бо завдяки інтернету, Фейсбуку дуже багато письменників знають один одного. Так, і це дуже добре. І захоплюєтесь, ну, кимось, добре, не називайте прізвище, але є такі, якими захоплюєтесь, там, очікуєте на наступний твір? Когось. Так, є, але, на жаль, поки більшість із них – це рукописні твори, вони не видані. Угу. Я сподіваюся, за найближчі 5 років читач їх масовий побачить. Так. Чи можна привчити або навчити, як правильно сказати, дитину читати, якщо вона не хоче? Можна. І я як таких прикладів бачила досить багато. Річ у тому, що якщо книжка захопила, то вона навчає читати. Вона показує, що книжка – це є ще один різновид утримання задоволення, ще один різновид розваги. Навіть якщо ця книжка художня і нерозважальна, але це задоволення для розуму, задоволення завдяки тому, що людина слідкує за почуттями героїв, переживає все це, що відбувається в тексті. Я знаю, наша сучасниця, наша землячка Еліна Заржицька, вона мала дуже цікавий досвід з багатьма своїми книжками. Є у неї, наприклад, книжка «Як черепаха Наталка до школи збиралась». Я її озвучувала для мультика і для радіо. І такий цю книжку, його. Так. Я озвучую свої книжки, оці книжки, які в шкільну програму увійшли. Вони будуть повністю озвучені. Наразі озвучені «Весна», «Злато сонця» і перша частина «Скарбів». Я працюю над другою. І безкоштовно аудіоверсії в моєму виконанні в інтернеті є. Це моя принципова позиція. Те, що я читаю, має бути безкоштовно, якщо це мої тексти. А от і ось багато хто, читаючи цю Наталку, її казав, дитина не читала, а тепер хоче читати. Той самий досвід був у неї з коронаційним теж твором «Пригоди Китеня Тимка і капітана Теревенька». Теж діти в таборі в шкільному відкладали все, сідали в коло і читали один одному книжку. Або і цей досвід нам розказували з Івано-Франківської області. На пробу принесли ці книжки. А наступного дня прийшли вчителі і кажуть, що за книжки ви нам принесли, у нас діти не граються, вони сидять і читають. Тобто книга сьогодні може конкурувати, так, я не знаю, наприклад, там з Ютубом, да, багато дітей дивляться, це сучасні діти, нікуди не подінешся від цього, є інші засоби для них. Може конкурувати, абсолютно, вважаєте? Так. І конкурує? Так. Це дуже добре, це дуже добре. Скільки часу у вас йде на... Я розумію, це також питання таке матеріальне. Скільки часу йде на написання, наприклад, однієї книги? Чи по-різному? Чи є якийсь стандарт? Чи є у вас плани, сроки, там, терміни якісь? Ну, плани і терміни, якось їх робиш, а потім виявляється, що все не так. Ну, наприклад, «Весна» була написана за тиждень. Це дуже швидко, але вона невелика за обсягом. «Злато сонце» писалось 12 років. Угу. «Скарби примарних островів» писалися 2 роки, але потім я до них ще поверталася і дописувала певні великі фрагменти. А от кожна книга вимагає свого. Угу. Я розумію. Ну, ще багато проєктів у вас, я знаю. Ну, так коротко, дуже коротко будемо завершувати на сьогодні. Які найбільш цікаві, окрім того, що видаються книги, окрім того, що пишуться рецензії, окрім озвучування мультиків навіть? Що ще?
Я люблю аніме і вважаю, що ті зірці аніме, які є і мені подобаються, мають бути українською. Тому в мене ще є таке хобі. Я озвучую не через японську, на жаль, я не настільки добре її знаю, тільки кілька десятків слів, але через англійську я перекладаю аніме, вже переклала 3 серіали і 2 повнометражки. Mm-hmm. Більша частина цього озвучена киянами, які дублюють аніме, теж дуже люблять це. А от потім конкурсна діяльність, я голова багатьох конкурсів, зокрема «Чарівне місто над Дніпром» – це поетичний конкурс всеукраїнський, «Літературна надія Дніпра» – це всеукраїнський конкурс для україномовних авторів, ну, з усіх усюд, але людина має бути пов'язана з Дніпром або своїм життям, вчилася, перебувала, жила. Або своєю творчістю, якщо немає інших зв'язків, ну тоді вже місто дії, наприклад, має бути Дніпро. Угу. І ось такий цікавий конкурс проводиться в четверте, і за підсумками видаються книжки величезні по 300 сторінок, де є упорядником. Угу. Тобто вважаю, що треба допомагати своїм і однолітками, і тим, хто менше, і тим, хто старше, якось реалізовувати себе в різних проєктах. І ще один величезний проєкт, яким я надзвичайно пишаюся, він зараз має великий розголос, називається «Рідний край у словах і барвах». Цей проєкт на майже на більше ніж 100 творів, 54 автори з усієї України, 672 сторінки книжки електронної, майже 200 ілюстрацій, автори професійні. Ілюстрації робили школярі і студенти нашої області. І озвучена ця книга – це понад 11 годин аудіозапису теж голосами школярів. Є в інтернеті цей проєкт, і зараз йдуть перемовини з Міністерством освіти України. Вони хочуть його включити у базу свого сайту для діаспори, щоб діаспора могла знайомитися з сучасною літературою, теж ресурсами цього проєкту. Добре. Ну, Наталю, ну, я жодної з цих 3 книг не читала, тепер маю обов'язково. Дякую, молодчинка, дякую за те, що робите, і дякую за те, що прийшли до нас у студію. Ну, бажаю творчого натхнення. Щиро дякую. Дякую. Thank you.